та Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, які дійсно тривалий час вивчають економічні аспекти регіональної інтеграції у їх взаємодії, співставлені можливості, зокрема, мають певні відповіді на ті питання щодо перспектив, шансів і вигод від участі в тих чи інших економічних проєктах регіональної інтеграції. Я з задоволенням надаю слово Вероніці Мовчан, директору з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Олександре, щиро дякую. Мені дуже приємно сьогодні виступати. Я дуже люблю Харків, я вже кілька разів була в цьому місті, кожен раз з годою приїжджаю. Я, як вже згадували економіст, я досить давно займаюся питаннями зовнішньої торгівлі, зовнішньоторговельної політики і, зокрема, питаннями регіональної інтеграції. І саме з цієї точки зору хотіла сьогодні виступити. Питання в тому, що регіональна інтеграція і вибір не є самоціллю. Самоціллю є щось інше, є певна кінцева якась мета, довгострокова мета розвитку економіки країни. І питання, якою є Україна і що дозволяє зробити певний вибір регіональної інтеграції, напрямку чи напрямків, чи форм, для того, щоб досягти цієї кінцевої мети. Я для себе сформулювала кінцеву мету розвитку, економічного розвитку України як таку, що соціально включене і стале економічне процвітання України. Ми можемо про це посперечатися, але візьмемо це як вихідний постулат моєї сьогоднішньої доповіді. Відповідно, для того, щоб досягти кінцевої мети, треба досягти певних проміжних етапів, певних складових, які дозволяють реалізувати це. Це може бути, я знов таки, моя пропозиція, які можуть бути складові. Це сприятливе внутрішнє середовище для бізнесу і інвестицій, ну, тобто ринкова економіка. Це полегшений доступ на зовнішні ринки, причому максимально легкий доступ, до якомога більшої кількості ринків, тому що Україна – це відкрита економіка, Україна активно експортує, Україна возить товари, і чим з більшою кількістю країн ми будемо мати якісний доступ, тим більше буде можливості все це продавати. Зменшення енергетичної можливості є третьою темою, тому що енергетика – це болюче питання, а в наступному сторіччі воно стане болючішим для всіх, тому що всі чудово розуміють, що викопні енергетичні ресурси вичерпні, хочемо ми цього чи ні, незалежно від політики. Відповідно, енергетика – це тема, яка буде домінувати найближчому дискусії в економічному всіх країн. Четверта і п'ята тема, які зараз не звучать в Україні, вони звучать дуже гостро, але стандартно не обговорюються в питаннях європейської перспективи, це екологічно сприятливе зростання або стале зростання, англійською це sustainable growth, тому що це важливо, знов-таки, для якісного життя населення країни. І третє – це скорочення багатовимірного соціального відчуження. Тобто це зростання, яке забезпечує однакові можливості всім, а не певним групам осіб. І, відповідно, коли ми хочемо поговорити про регіональну інтеграцію, я пропоную думати про напрямки регіональної інтеграції от в цьому контексті проміжних та кінцевої мети, а не просто як вибір політичний, вибір емоційний, вибір історичний, хоча це теж важливі компоненти і від них в дискусії не уникнути. У нас зараз на столі перед Україною стоять дві такі можливості. Це з одного боку у нас є вже парафована і угода про асоціацію з Європейським Союзом, невід'ємною частиною якої є глибока і всеохоплююча зона вільної торгівлі. З іншого боку, Україні пропонується приєднання до Митного Союзу Росії, Білорусі і Казахстану. Тут ще треба зазначити одну важливу річ, що існують різні рівні регіональної інтеграції, не тільки напрямки, але й рівні. Це є ключовим для цієї дискусії, тому що саме рівень інтеграції визначає можливі подальші кроки. Зона вільної торгівлі, якою глибокою, охоплюючою, всеохоплюючою вона не була, це зона вільної торгівлі, і вона визначає відносини лише між тими сторонами, які її підписали двома,
і не впливає на торговельну чи іншу політику цих сторін відносно будь-якої третьої сторони. Тобто зона вільної торгівлі між Україною і ЄС не впливає на вибір України щодо створення інших зон вільної торгівлі з рештою країн світу. Будь-то Росія, Білорусь, Казахстан, В'єтнам, Канада, США, Ізраїль, Сінгапур, з деякими з них ми маємо домовленості, з деякими ведемо переговори, з деякими можемо почати. Це одна сторона. З іншого боку, митні союзи – це вищий рівень інтеграції, який передбачає не лише вільну торгівлю між країнами-учасницями, але, що найважливіше, це спільну торговельну політику і політику, яка близька до торговельної, на кордоні цього митного союзу. Якщо говорити дуже-дуже-дуже простими термінами, зона вільної торгівлі – це дружба. Дружити можна з усіма країнами світу. Митний союз – це одруження. Бодай вийти заміж можна, ну, бажано, принаймні, один раз. Розлучення є болючим, непростим і може бути економічно невигідним. Тому перед тим, як одружуватись, бажано надзвичайно добре подумати. Дружити – це якраз дружити гарно з усіма. Тому моє питання, яке я би хотіла поставити перед шановною громадою сьогодні, який рівень відносин потрібен сучасній Україні от зараз, не через 5, не через 10, не через 20, зараз, економічних відносин з основними торговельними партнерами, якими є з одного боку Європейський Союз, з іншого боку Росія і Митний Союз, який зараз фактично представляє собою єдину торговельну митну територію. А ще більше це Євразес, тому що Митний Союз це не є власне утворення, а це утворення в рамках Євразесу. І я аналіз дослідження інституту, який представляє Інститут економічних досліджень і політичних консультацій, які дуже дякую, пан посол вже згадував, вони показують, що вигіднішим для України є створення зон вільної торгівлі з партнерами, не входження зараз в митний союз Росії. І ми ще не робили надзвичайно глибоких досліджень, що буде, якщо Україна зараз приєдналася до митного союзу Європейського, тому що Європейський Союз в одному з своїх підвалів є митний союз. Ми зараз це не обговорюємо, бо це не на часі. Але реалістично це теж митний союз, і він вимагає значно більших зобов'язань. Зараз Україні оптимальна стратегія регіональної інтеграції на рівні зон вільної торгівлі, таку ж саму стратегію обрали чи. Якщо ми поговоримо, у мене ще є, скільки в мене є, 2 хвилини, мабуть, десь, про ці проміжні цілі, питання, як ми досягаємо кінцевої мети, якщо порівняти зону вільної торгівлі і митний союз. Якщо говорити про першу ціну, про бізнес-клімат, зона вільної, глибока і все ця зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, вона через свою регуляторний компонент, через питання включення туди державної політики закупівель, державної політики допомоги, питання політики конкуренції, питань гармонізації технічних бар'єрів торгівлі санітарно-фітосанітарного законодавства, питаннях відкриття, створення компаній і так далі, тому подібне, воно створює, сприяє розвитку бізнес-середовища. Такої глибокої бізнес-компоненти поки що на рівні митного союзу немає, і цього точно немає в підписаної зоні вільної торгівлі в рамках країнах СНД. Україна ратифікувала це минулого року, і воно почало діяти. Друге питання проміжної цілі – це полегшений доступ до зовнішніх ринків. Це на чому я зупинялась зараз. Фактично, ми що маємо? Ми маємо, якщо ми створюємо зони вільної торгівлі, ми можемо мати гарний доступ на певний ринок, між яким ми створили, і ми не обмежуємо досягнення максимально гарного доступу на всі інші ринки в рамках зон вільної торгівлі. В митному союзі ситуація трохи інша. Або, якщо краще сказати, кардинально інша. Зниження енергетичної вразливості. Якщо ми входимо в зона вільної торгівлі з Європейським Союзом не регулює сильно це питання, хоча Україна є членом Європейського енергетичного співтовариства, це відноситься до тої сфери. Створення приєднання до Митного Союзу
не вплине на контракт з Газпромом, бо це контракт між Нафтогазом і Газпромом і юридично незалежними, принаймні, компаніями. Навіть Харківські угоди підписані тут не змінили контракт. Извините, ви не на совсем? Що ми можемо зараз свідчитись зараз? Можливі певні субсидії, але це не є частина домовленості Митного Союзу. Це є додаткові угоди, які не є гарантовані. Щодо екологічно сприятливого зростання і соціальних питань, в зоні в угоді про асоціації вони торкаються. Є певні вимоги щодо виконання захисту, вимог до захисту довкілля і соціального захисту. Знов-таки, Митний Союз зараз ці питання в рамках саме цього утворення не розглядає. Тому я ще раз повторюю свою тезу про те, що для України зараз ідеальним варіантом є створення зон вільної торгівлі з усіма партнерами, і в першу чергу це зараз підписання зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, яка є частиною угоди про асоціацію. Зони вільної торгівлі з Росією, Білоруссю, Казахстаном ми маємо поглиблення там. Так, потенціал поглиблення є, і, в принципі, про це можливо говорити. Входити в митні союзи зараз в Україні складно, і створення митного союзу, приєднання до митного союзу з Росією, Білоруссю, Казахстаном не дозволить реалізовувати кінцеву мету України, а саме розбудову процвітаючого суспільства, як я вже сказав, соціально включеного і сталого. Дякую.